Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військове командування Росії має ухвалити рішення про евакуацію військ Росії з правого берега Дніпра, вважає Георгій Тука. Україні потрібно уникнути сценарію прямого штурму окупованого Херсона. Над військами РФ в регіоні нависла загроза оточення, і Москва повинна ухвалити рішення про евакуацію своїх окупаційних сил. Є надія, що вдасться витіснити ворога з області за допомогою обхідних військових маневрів. Про це заявив колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука. В інтерв'ю главреду він розповів про те, що українській армії слід уникнути прямого штурму Херсона. Російським військам загрожує оточення. Москва повинна негайно забрати звідти свої війська. Я дуже сподіваюся, що дії Збройних сил України будуть ефективними і нам вдасться уникнути прямого штурму Херсона. Немає жодної таємниці. Російське угрупування у Херсоні в умовах знищених шляхів інфраструктури, мости, які рухнули, та забезпечення, яке перерізали, під загрозою оточення. Росіяни це розуміють, і ми розраховуємо, що вони ухвалять рішення щодо негайної евакуації особового складу, сказав Тука. За словами колишнього голови Луганської ВЦА, він сподівається, що армії України не доведеться брати штурмом таке велике місто, як Херсон, і вдасться витіснити окупантів з регіону обхідними військовими способами. За такого сценарію нам вдасться уникнути повномасштабного штурму такого великого міста, як Херсон. Мені, як українцю, дуже не хотілося б визнавати, що наші війська вимушені йти на великий штурм. Дуже сподіваюся, що ми зможемо вичавити ворога обхідними військовими маневрами, підкреслив Георгій Тука. Місцеві ж зазначають, що першими кинулись бігти кадирівці, але бігти уже нікуди. Також Тука зазначив, Україна має в своєму розпорядженні деталі плану захисту Кримського мосту від можливих ударів з нашого боку. Ґрунтуючись на них, українська армія може легко скласти план удару для знищення цього об'єкта країни-агресора Росії. Ще на початку будівництва Кримського мосту ми вивчали проєктні рішення щодо його захисту. У нас є ці первинні дані, повідомив він. Тому для наших військових розробити план удару для знищення Кримського мосту особливих труднощів не складає, запевнив Тука. Водночас він зауважив, що захист Кримського мосту є досить складним. За оцінками екс-заступника міністра, в даний час важко сказати, наскільки здійсненною є мета зі знищення цього стратегічного об'єкта Росії. Натомість Тука нагадав про те, що на території Росії та Білорусі є безліч об'єктів, які могли б стати цілями для ударів ЗСУ. Це об'єкти військової інфраструктури, аеродроми, вузлові станції, НПЗ тощо. Звичайно, мені як громадянинові України хотілося б спостерігати активніші дії в цьому напрямі, підсумував він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!